Сьогодні в Україні більше 2 мільйонів людей з інвалідністю. Вони, Україна, це для них як тюрма. Ключовий пріоритет у Європі – це життя і здоров'я людини. І там людина з інвалідністю із дому виїхати може, в магазин може приїхати, в аптеку. А в нас у житловому будинку, де живе ДЦПшник, ліфта немає. Ми пропонуємо, щоб мінімум 3% ВВП щороку повинно витрачатись на облаштування інфраструктури для людей з інвалідністю.